зустріч до коханої йдуть пішки, їдуть на машині, поїзді, пливуть на пароплаві, летять у літаку. А колись ішли пішки, їхали в кареті або на санях, які везли три красення коня. Це було так романтично. Якщо у вашому житті не трапилось такого задоволення відчути свободу, спритність, безшабашність та все підвладність, якщо ви ні разу не катались на трійці вороних коней, ви можете зробити це зараз віртуально. Прослухавши пісню «Тройка», «Мчиться тройка скаче» на вірші Петра Вяземського. Музику до цього вірша написали одразу 4 композитори. Але в народі прижилась музика Павла Булахова, який в цілому назвав твір «Єщо тройка». Виконує дует «Крила любові» у складі Людмили Соболевської та Ольги Самойлюк. Музиканта і диригента.